Кожна 700-та дитина у світі народжується із синдромом Дауна. Це співвідношення не залежить ні від національності батьків, ні від їхнього здоров'я та способу життя. Як і всі ми, кожна людина із синдромом Дауна унікальна. Це довела британська акторка Сара Горді. Вона зіграла безліч ролей у театрі, кіно і на телебаченні. В її фільмографії 6 серіалів. Сара змінила ставлення британців до людей з особливими потребами. І стала першим в історії кавалером Ордена Британської імперії із синдромом Дауна. Нагороду їй вручав принц Вільям у Букінгемському палаці. І це стало найяскравішою подією у житті 40-річної акторки. Немає нічого поганого у тому, що ти відрізняєшся від інших.